Вітаю, час новин. Автомобіль, який збив 16-річну дівчину в Заліщиках, знайшли. Водій утік, працівники поліції його розшукують. Про це повідомив новинам речник обласного управління Нацполіції Сергій Крета. Зі слів очевидців, водій їхав на великій швидкості. Машина марки «Мерседес» зареєстрована на іноземних номерах. Її власника ідентифікували. Повідомлення про ДТП надійшло на гарячу лінію поліції о 18:30. Дівчина померла на місці події, розповів Сергій Крета. За добу на Тернопільщині сталося 50 пожеж, з них 48 – загоряння сухої трави на відкритій території, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. О 17 годині 30 пожеж, о 17 годині 30 хвилин сталася пожежа у нежитловому приміщенні у Ланівцях. Сьогодні о 1 годині 30 хвилин виникла пожежа в квартирі на площі 7 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано, причини встановлюють, повідомив Анатолій Крук. Дві постанови на штрафи винесли інспектори водіям за неправильне паркування за 2 місяці у Тернополі, повідомив завідувач сектору контролю за паркуванням транспортних засобів муніципальної інспекції Тернопільської міської ради Володимир Петрик. За його словами, водії найбільше порушують правила паркування на перехресті вулиць Грушевського-Словацького та Князя Острозького, бульвар Тараса Шевченка, на вулицях Живова, Пирогова та бульварі Тараса Шевченка. Водії-порушники мають 10 днів, щоб оплатити штраф за неправильне паркування у сумі від 250 до 510 гривень. З них було оплачено приблизно 66%. Ми складаємо повідомлення, фіксуємо на апаратуру автомобіль порушника, місце порушника, фіксуємо в повідомленні час, номерний знак вказуємо і кладемо це повідомлення на лобове скло водію. І повідомляємо йому, що до нього надійде скоро постанова про те, що він притягнутий до адмінвідповідальності. Водії що можуть зробити? Водії можуть за 10 днів оплатити штраф, там дозволяється законом 50% штрафу. Подальшому, якщо це не буде 50%, значить повну суму. 27 вересня 2018 року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів, каже начальник управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради Ігор Максимов. Максимів, відповідно до нововведень у Тернополі створили сектор контролю за паркуванням транспортних засобів. Інспектори з паркування приймають рішення про призначення штрафу за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів, про здійснення евакуації автомобілів. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс контролю за паркуванням транспортних засобів. На ньому водії можуть дізнатися, за що їм внесли постанову. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний від 9 до 14 метрів за секунду, температура повітря в день від 10 до 15 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8 годині.